Привіт! Сьогодні ми робимо мариновані гриби вдома. Для цього потрібно столова ложка цукру, столова ложка солі, 100 мл олії, потім теж 100 мл води і 4 столові ложки оцту. Ми ще ось часнику почистили маленько, у нас дрібний був, поперерізали на частинки, аби дав більше запаху. І ось гриби. Зараз ми їх трішки начистимо, в магазині вони вже були старуваті. Ми взяли кілограм, зальємо все та відправимо на вогонь кип'ятитись. Дочистили ми вже шампіньйони, тепер заливаємо воду 100 мл, олію, виливаємо оцет, засипаємо цукор, сіль, висипаємо весь часник, так, і наостанок прянощі. Ми взяли гвоздику цілу, перець горошком великий і 5 лаврових листів. Тепер це все ми відправляємо на вогонь до того, щоб вони кип'ятилися. Поставили на середній вогонь. Доводимо до кипіння, щоб дали сік шампіньйони. Дивимось. Ось як гарно. Дали вже сік, вже повністю занурилися у свій сік всі шампіньйони. І від цього моменту 5-6 хвилин. І вимикаємо. Все, час вийшов. Ось таке у нас вже доварилося. Вимикаємо і відставляємо десь на дощечку, щоб воно постояло трішки. Після охолодження, як вже все зробиться, тільки розливаєте по баночкам і все готово.